В Україні сьогодні День пам'яті героїв Небесної Сотні, а також роковини початку російсько-української війни. Саме в ці дні, у 2014 році, протистояння між учасниками Революції Гідності і тодішнім режимом досягло кульмінації. Почалися масові розстріли протестувальників. 10 років тому українці засвідчили свою громадянську позицію та прагнення за європейське майбутнє. 94 дні незламного і кривавого протистояння. Спогади учасників Євромайдану далі. Леоніду Леонтійовичу 85. Він щороку приходить на це місце 18 лютого. Того дня, 10 років тому, на Грушевського, чоловік зазнав поранення голови від уламків гранати. Дні, що закарбувалися в історії України кривавою плямою. 18-21 лютого. Убивство десятків мирних людей. Борців за краще майбутнє. Героїв Небесної Сотні. Я виступав за те, щоб держава була вільна від всяких перевертнів, від злодіїв, від ворогів, які не давали нам жити. Так усе починалося. 21 листопада 2013 року. Четвер. Уряд Азарова відмовляється від укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Кияни збираються на Майдані Незалежності, тоді ще на акцію незгоди. Це не політичний рух і не політична акція. Будь ласка, ми прийшли сказати, що ми проти того, що відбувається. Постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. Протестні настрої зростають. Із кількасот учасників до сотень тисяч. Люди йдуть та їдуть на Майдан, щоби сказати своє «так» європейському майбутньому. Мітинги по всій країні. 29 листопада. Євромайдан виступає за відставку уряду та дочасні парламентські вибори. Саме з цієї стели була одна із найвизначніших ночей розгону студентського майдану. Ніч проти 30 листопада. Точка неповернення. Тоді пролилася перша кров. Але вночі Бехко такий кілька разів підходив і стояв навколо майдану, під ранок вони вирішили все ж атакувати. І, по суті, студенти були на стелі, їх звідти і дівчат, і хлопців почали скидати і бити. Я думаю, що цей ранок, де коли життя майже кожного українця, коли вони прокинулися і побачили ці новини, що таке можливо, в 21 столітті, що в центрі міста, в центрі столиці просто так міліція б'є абсолютно безневинних і беззбройних дітей. Вони почали набігати на мирних людей, просто біжать, б'ють, вони як звірі, просто налетіли, то все рознесли. Протестувальники втікали від беркутівців до Михайлівського собору. Тоді постраждало щонайменше 80 людей. І відтоді серед місця столиці більше не пустувало. Засвідчити громадянську позицію вийшли мільйони. Євромайдан переріс у справжню революцію. Революцію гідності. На площі з'явилися намети та барикади. Стихійний автопротест. І вимоги до влади геть. Люди хотіли добитись того, щоб наша країна все-таки пішла в Європу. Щоночі активісти автомайдану чергували по різним позиціях навколо по периметру майдану. І ось люди, вони сиділи в авто, вони не мали спати, а дивитися, чи не рухаються правоохоронці бік майдану, якщо таке відбувається, якщо якісь підозріли рух, казати це в зело і відповідно попереджати, по суті, самооборону майдану. Січень 2014-го. Сутички на Грушевського. Загибель перших активістів. Люди прийшли сказати, що вони не хочуть так жити більше. Раді Бога, просимо вас, перестаньте стріляти. No comment. Найкривавіший штурм тривалістю в 4 дні почався 18 лютого. Мирна хода в бік урядового кварталу та Маріїнського парку переростає в сутички та масові вбивства протестувальників. Медики або там інші люди, вони діставали поранених людей, тягли їх до машин, які чергували, і автомобілі довозили їх сюди або в Жовтневий палац, або в будинок профспілок, де були такі польові госпіталі розвернуті. І, звичайно, тоді дещо побої людей возити до лікарень, тому що лікарні були побоювання, були випадки, коли, по суті, там чергували теж співробітники міліції, і вони забрали і арештовували людей, побитих і поранених.
Силовики атакують барикаду на Грушевського. На Європейській площі укріплення штурмує БТР. Увечері наступ із помповими рушницями та гранатами. Близько півночі підпалили штаб Майдану, будинок профспілок. Уже за два дні Янукович утече, а на вулиці Інститутській розстрілюватимуть беззбройних людей. Загиблих стане понад сотню. Кривавий лютий, який змінив усе. Завдання для кожного з нас – робити і доводити щодня, що ці люди загинули не дарма. Брати мої, ви страшні патріоти, вас збито, але до сих пір не покарані коти. Майже 10 років розслідування убивств Героїв Небесної Сотні завершилося 4 жовтня 2023 року. Правоохоронці встановили – Янукович та керівництво силових відомств винні. Для них Революція Гідності закінчилася втечею. А для українців 94 дні зимового протистояння переросли у 10 років запеклої війни. Наших героїв уже не одна сотня, їх тисячі. Тих, хто з барикад Майдану вирушив в окопи Донбасу. Тих, хто зараз бореться за вільну Україну ціною власного життя. Ірина Марків, Володимир Дєдов, подробиць телеканал «Інтер», єдині новини.